9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 6 сотень нових заражень ковідом в країні. За минулу добу найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Житомирщині і Донеччині. Ушпиталили напередодні майже 400 хворих, а померли від ускладнень коронавірусу 20 пацієнтів. Учора 108 тисяч українців щепили проти ковіду. Загалом одну дозу вакцини отримали майже 2,5 мільйони осіб, дві дози – 1 300 000 наших громадян. Новий штам коронавірусу «Дельта» виявили на Закарпатті. Про це свідчать результати аналізів, які надійшли з європейської лабораторії. Нову мутацію привезли двоє заробітчанок із Росії, де інфекція стрімко шириться. Лікарі кажуть, цей штам особливо небезпечний для молоді. Перші симптоми схожі на харчове отруєння, тому медики радять не нехтувати карантинними правилами і робити щеплення. Унаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби поранено двох військових, один із них у тяжкому стані. Супротивник 13 разів атакував позиції українських захисників. Вороги далі застосовують заборонену зброю. Зокрема, біля Пісків, Красногорівки та Водяного накривав вогнем із мінометів великих калібрів, а неподалік Новоолександрівки та Старогнатівки – з гранатометів і кулеметів. У прифронтовій Попасній приймають гуманітарну допомогу. Речі, необхідні для лікарень та шкіл, передали українцям Нідерланди. Загалом вантаж на 10 тонн – це і одяг та дитячі іграшки для нужденних сімей, і дошки та парти для учнів, а ще спеціальні медичні ліжка та умивальники. Ми вибрали наших реципієнтів, отримувачів цієї гуманітарної допомоги. Я вже сказав, у нас список більше 500-600 людей, які безпосередньо цю допомогу особисто отримають. Це соціально незахищені і діти, і старше покоління. У нас представлено від громади Гірської і громади Попаснянської дитячі садочки, два або три від кожної громади школи, центр соціальних послуг, той і тут, і лікарня наша. Наша громада українська, вона співпрацює також з благодійними організаціями нідерландськими. Я надіюсь, що це не перша, скажімо так, не перша допомога. І ми будемо надалі працювати і допомагати, і співпрацювати. На Житомирщині в убивстві підлітка поліція підозрює неповнолітню дівчину. Тіло 14-річного жителя селища Сингаїв з ножовими пораненнями знайшли напередодні у руїнах старого будинку. На місці події та в оселі підозрюваної виявили докази її причетності до злочину. Дівчину затримали. Поліція шукає ймовірних співучасників убивства. У селі Фонтанка біля Одеси хлопець стріляв з автомата просто посеред вулиці. Приголомшені перехожі викликали поліцію. Встановлено, що подія сталася на весіллі. Один із гостей кілька разів пальнув у повітря. Ніхто не постраждав. Наразі 22-річний правопорушник затриманий. Зброю вилучили і направили на експертизу. За озброєне хуліганство чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. В Україні рекордна кількість нещасних випадків на воді. Від початку року на водоймах загинуло майже 700 людей. З них понад 70 – це діти. Лише в Івано-Франківську за останні дні потонули двоє підлітків і студент. Як це сталося, розкажуть наші кореспонденти. Спека зараз неймовірна. Стовпчик термометра перевалив вже за 33 градуси. Єдине бажання – швидше зануритися в прохолоду. І саме в пошуках цієї омріяної прохолоди люди йдуть поближче до річки. Ми зараз на березі Бистриці Солотвинської, Івано-Франківську. Хоча нині будній день та на стихійному пляжі яблуку ніде впасти. Найбільше відпочивальників недалеко від мосту. Тут пологий і зручний берег. А головне, достатньо глибоко, щоб пірнати. І саме тут уже кілька днів поспіль стаються нещасні випадки. Минулої п'ятниці неподалік втопився 25-річний студент-іноземець, а за кілька днів – 14-річний підліток. Він не дуже вмів плавати, а перегріти на сонці. І тут течія підхватила, глибина, різка глибина –
не вдихнув повітря, і так сталося. Не минулої доби, як на цьому місці, сталася ще одна трагедія. Втопилась 12-річна дівчинка. Вони дуже-дуже небезпечно. Вони звідти плили аж туди, потім верталися, і там може десь якась скаряга або щось її затягнуло. Оскільки це діти, це є легковажність дорослих. Раз дитина перебуває в воді, то треба виділити відповідно хай 15 хвилин часу, щоб бути поруч з дитиною, не відпускати її далеко з поля зору. Так багато нещасних випадків майже в одному місці. Випадковість чи є якась причина? З'ясовувати взялися водолази. Вони обстежили річкове дно, понад 700 квадратних метрів акваторії. Висновок – купатись тут небезпечно. Перед самими опорою, тут от, де захаращено, то є яма. Дуже небезпечна яма, розміром 5 на 5, 4 метри глибини. Від учора тут постійно чергує аварійно-рятувальна служба. Також встановили знаки – купатися заборонено. Та попри це відпочивальників не поменшало. Забороняти купатися не можна, бо де ще купатися в нашому місті. Біда в тому, що всі міські зони відпочинку на берегах обох бистять стихійні. І жодного облаштованого пляжу. Та на сплеск нещасних випадків на воді чиновники таки відреагували. Міський голова просто заборонив тут купатись, а порушників пригрозив карати штрафом на 50 тисяч гривень. Та вже наступного дня передумав. Дивіться, заборонити ми можемо, що хоч писати заборонити, але заборонити людям йти на ріку, ну, це фізично неможливо. Має бути хоча б одне місце, де воно має бути організовано згідно всіх тих норм. Втім, коли таке місце з'явиться Івано-Франківську, в міській раді не уточнили. Жанна Дучак, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Військовику, який поранив 9-річного хлопчика на Житомирщині, обрали запобіжний захід. Цілодобовий домашній арешт. Про це повідомили в офісі Генеральної прокуратури. І нагадаю, інцидент трапився в понеділок в Новоград-Волинському. Дитина зазнала наскрізного вогнепального поранення спини. Чи сталося це внаслідок нещасного випадку, встановить слідство. Пораненого хлопчика лікують у київському Охмадиті. В одній з запорізьких шкіл директорка звинуватила батьків у крадіжці шкільного майна – килима, який самі батьки кілька років тому придбали для класу власним коштом. Втрутитися у конфлікт довелося навіть поліції. Чим усе це закінчилося, розкажуть наші кореспонденти. Син Анастасії Савченко 4 роки тому пішов у перший клас. Тоді ж батьківський комітет придбав для дітей килим, аби їм було де бавитися на перервах. Утім, Держпродспоживслужба заборонила ним користуватися. Ковер в школі, ви ж розумієте, це розсадник паразитарної інфекції. Убрати. Усі ці роки килим пролежав у шкільній шафі, поки батьки не згадали про нього. В цьому році наші діти покидають цей клас, і ми вирішили просто, в Вайбері є переписка, продати, щоб ці средства, на які ми продали, використовувати для наших дітей на водичку. Покупця знайшли в інтернеті, та забрати річ зі школи виявилося непросто. Педагоги грудьми лягли на захист майна. Він стоїть на приході. Навіть якщо батьки купили, це пишеться акт і здається на приході. Є документи, я можу вам показати. Коли килим усе-таки винесли зі школи, педагоги написали заяву в поліцію. Будь-яка річ, яка виноситься з навчального закладу, це є крадіжка майна навчального закладу. Щоправда, потім заяву з поліції забрали, але попросили копію провести її жінкою виховну роботу та викликати її у відділок. Я прийшла додому 2 години з грудним дитином. Просиділа в поліції, іду і плачу, думаю, за свої батьківські гроші, які ми, батьки, здаємо, стараємося, я сиджу в поліції. Анастасія впевнена, все сталося через відмову батьків класу здавати пожертви для школи. У навчальному закладі ж, запевняють, поборів уже давно немає. Останні 3 роки нічого не здаю. Як відмінили благодійний фонд, все. Ніхто не збирає. За спиною заступника директора стенд, а там звіт про витрачені кошти з благодійного фонду. Написано, минулого року батьки оплачували канцтовари, інтернет, ремонт сантехніки, купили водонагрівач, жалюзі і навіть електроди. Поруч оголошення про збір коштів на заміну електрики. Активісти кажуть, у всіх школах Запоріжжя кошти збирають регулярно. Батьки скаржаться і до громадських організацій, і просто в соціальних мережах обурюються, і до депутатів звертаються. У департаменті освіти кажуть, це благодійність. Благодійні батьківські внески, слово благодійність тут ключове. Тому ніхто ніколи не має права вимагати ці батьківські кошти.
Як нам вдалося з'ясувати, аби поставити майно, придбане за гроші батьків, на баланс школи, потрібно зібрати підписи всіх батьків, які здавали гроші. Батьки ж кажуть, жодних документів у школі не підписували. Як тоді килим опинився на балансі, питання відкрите. Утім, подавати зустрічну заяву через килим розбрату батьки не планують. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Талібан заявив про контроль над головним прикордонним пунктом між Афганістаном і Пакистаном у провінції Кандагар. В інтернеті поширили відео, де над блокпостом майорить прапор талібів. У ролику видно, як бойовики спілкуються з пакистанськими військовими. Втім, афганський уряд захоплення прикордонного пункту заперечує. За останні тижні таліби загарбали низку територій Афганістану, зокрема пости на державному рубежі з Іраном, Таджикистаном та Туркменістаном. Раніше Байден заявив, що США виведуть свій контингент з країни до 11 вересня. На Кубі наймасштабніші антиурядові протести за останні 60 років. Неспокійно вже п'ятий день поспіль, майже в 20 містах. Комуністична влада намагається придушити виступи силою і закликає своїх прихильників теж вийти на вулиці. Докладніше про це далі. Свободи та майбутнього без диктатури вимагають кубинці. Люди скандують: геть президента, геть комунізм, свободи для Куби. Ми хочемо ліки, ми хочемо їжу. Демонстранти вийшли на вулиці в неділю на тлі найгіршої економічної кризи в країні з часів розпаду Радянського Союзу, пандемії та дефіциту продуктів і медикаментів. Так масштабно острів не виступав вже понад півстоліття. У 60-х країна вперше протестувала проти політики Фіделя Кастро. Повстання придушили. Влітку 94-го жителі Гавани вийшли на стихійний мітинг. Він тривав добу. Режим Фіделя залишився непохитним. Те, що зараз відбувається, неймовірно. Я таке бачу вперше за 30 років. Кубинська влада намагається придушити виступи. Поліція втомилася кидати в нас каміння, тож почала стріляти. Вони використовують проти нас зброю. Є поранені і загиблі. Поки Міністерство внутрішніх справ підтвердило смерть однієї людини. Водночас міжнародна правозахисна організація Amnesty International повідомляє, на мітингах працюють поліцейські в цивільному одязі. Б'ють і вивозять людей у невідомому напрямку. Вже є понад сотня зниклих та затриманих мітингувальників, серед них журналісти. Дії поліції влада Куби виправдовує. Відомо про надмірну жорстокість правоохоронців. Були такі епізоди, зокрема, з використанням зброї. Та наші люди мають право захищати себе і офіційні установи, а також застосовувати закон для захисту мирного населення. Президент Куби Мігель Діас-Канель закликав вийти на вулиці прихильників комунізму. Він традиційно заявив про американський слід і поклав на США відповідальність за економічну кризу. Ви порушуєте права людини цілого народу протягом понад 60 років, посилюєте свою політику в умовах такої складної ситуації, як пандемія, і хочете при цьому здаватися великим спасителем? Зніміть блокаду! У Вашингтоні ж заявили, жителі острова підтримують. Кубинці вимагають свободи від авторитарного режиму. Ми не бачили такого дуже і дуже давно. Можливо, навіть ніколи. Сполучені Штати рішуче підтримують людей на Кубі, поки вони відстоюють свої загальнолюдські права. Ситуація на Кубі залишається напруженою. Вулиці Гавани патрулюють силовики. Влада заявляє, протести організували завдяки соцмережам, тож доступ до інтернету обмежили. Марина Біленька, Інтер. У Південно-Африканській республіці масові протести і безлади. У сутичках між правоохоронцями та протестувальниками загинули понад 70 людей. Зокрема, 15-річний хлопець, якого застрелили під час грабунків в Йоганнесбурзі. Найгарячіше у провінції Квазулу-Натал. Тамтешні мітингувальники жбурляли в силовиків каміння. Поліція застосувала проти них гумові кулі. Я нагадаю, безлади у ПАР тривають з понеділка. Причиною став арешт екс-президента Джейкоба Зуме. За минулу добу у світі виявили 554 тисячі нових заражень коронавірусом. Найбільше у Бразилії – понад 57 тисяч. В Європі – лідер захворюваності Велика Британія. Там за добу інфекцію підхопили майже 42 тисячі. Це найвищі показники за останні півроку. І попри це на Туманному Альбіоні збираються скасувати всі карантинні обмеження. Щоправда, у Лондоні виступають проти цього. Міська влада наполягає залишити обов'язкову вимогу носити маски в громадському транспорті. Світлана Чернецька продовжить тему. Уже наступного понеділка в Англії скасують усі карантинні обмеження. Більше не потрібно дотримуватися дистанції, можна знову збиратися великими групами і вперше за півтора року піти на дискотеку. А головне, нарешті можна не носити остогидлих масок.
Особисто я вже не можу дочекатися, коли нарешті зніму цю маску. Для мене це символізуватиме свободу. Я все розумію: мити руки, користуватися антисептиком, дотримуватися дистанції, але маски вже набридли до чортиків. Однак на Гелі та інших лондонців чекає розчарування. Столична влада не погоджується з рішенням уряду і зобов'язує всіх і далі носити засоби захисту в громадському транспорті. Щоб не суперечити урядові, мерія пішла обхідним шляхом. Тепер маски на обличчі – це не вимога місцевої влади, а одна з умов угоди про надання послуг пасажирам. Ми знаємо, що маски зменшують шанс інфікування, особливо, коли люди хворіють без симптомів. Водночас ця вимога додає більше впевненості в користуванні транспортом. Тобто люди з груп ризику знатимуть, що можна й далі безпечно їздити містом. Лондон став першим містом Англії, де вимога носити маски залишилася обов'язковою. Але його приклад уже збираються наслідувати й інші, зокрема Манчестер. Тобто якщо на початку пандемії деякі європейські міста боролися проти карантинних обмежень, то тепер є такі, що навпаки наполягають, щоб їх продовжили. Щоправда, прем'єр наголошує – хоча засоби захисту більше не обов'язкові, уряд наполегливо рекомендує користуватися ними в закритих приміщеннях. Скасування коронавірусних обмежень – це не заклик для всіх нестримно і необережно святкувати. Ми не можемо одномоментно повернутися до докарантинного життя з понеділка 19 липня. На відміну від Англії, у Шотландії та Вельсі маски залишаться законною вимогою, навіть після скасування інших обмежень. Тобто за їх відсутність каратимуть штрафом. Таким самим шляхом пішли Франція, Іспанія, Португалія та ще багато країн. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Рада ЄС пропонує скасувати карантинні обмеження для в'їзду українців в Євросоюз. Наша держава потрапила до так званого «зеленого списку країн», для якого радять відновити допандемічні правила перетину кордону. Про це повідомляє МЗС на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, мандрівникам не потрібні будуть довідки про вакцинацію чи ПЛР-тести. Але це лише рекомендація, і кожна з країн ЄС сама вирішуватиме, чи дослухатися до неї. Без коментарів. Саме так російські спортсмени, які прямують на Олімпійські ігри до Токіо, мають відповідати на незручні запитання журналістів. Інструкцію, як говорити з медійниками, напередодні отримали всі атлети в РФ. Їм також рекомендують казати, що вони ніколи не вживали допінгів і не говорити про санкції. Росія виступатиме на іграх під прапором Олімпійського комітету, а в разі перемоги її атлетів лунатиме не гімн, а класична музика. Нові правила нагородження призерів запровадять на Олімпіаді в Токіо через коронавірус. Традиційно відзнаки переможцям вручають члени Міжнародного олімпійського комітету або інші спортивні чиновники. Втім, нині медалі спортсменам подадуть на таці, а вони самі мають надягти нагороду собі на шию. Крім того, заборонять рукостискання і обійми. Літні Олімпійські ігри у Токіо відбудуться з 23 липня по 8 серпня. Як розвиватимуться події вже о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.